Люкс ФМ представляє. Була б моя воля, звісно, я б всі свої гроші витрачала на шмаття. Мене, до речі, харить думати про те, от що вдягнути. Річ навіть питає взагалі без жодної, ну, вообще. Скільки на місяць ви витрачаєте на гардероб? Я один раз спробувала купити собі репліку. Я вам скажу більше. В великої частини нашого шоу-бізнесу, які ходять гучі-хучі, це все паліва. Що буде модно цієї осені? Андретан нам відповів на це запитання. Та ладно! Дівчата, я от дивлюсь на вас, ви де купували свої луки, які так відрізняються один від одного? На городі лук купували. Угу, клас. Висаджували. Я бачу, ти в японському інтим-магазині купила свій гардероб, так? А що, видно звідси? Так, японські іерогліфи, так би мовити, називаємо. Ну чого, Слава, ви цікавитеся? Ви що, хочете собі таку сукню, як у мене, чи таку спідничку? Славі би дуже пасувало, мені здається. Ну, а тобі ця спідничка пасувала під сорочку? Ми сьогодні говоримо про стиль, як одягатися і взагалі, що про зараз шмот. Одягати? Про шмот. Погнали. Що за шмот? Ну що, розкажи. Давайте оцінимо лук Слави Дьоміна. До речі, оцініть лук. Ви знаєте, я покрутитися. Раніше одягався як бомж. Ручку зараз, на талію. Мені здається, одягаюся набагато талію, краще. Так? Тому що мені, значить, один стиліст сказав, каже, ти високий. Ні, не Андрей там, до речі. Каже, ти високий. Ага, сядь, ради Бога. Каже, ти високий, відповідно, тобі потрібно, щоб ти не виглядав, типа, дрищом, щоб в тебе не були отакі худі ноги, тому тобі потрібно одягати штани не приталені. І трошки як капуста, тобто два-три слої. А ти так і послухався, не приталені штани. Це не приталені штани. Тебе приталені штани. Ні, а я не погоджуюся, у тебе красиві банки отут. Ти банки маєш їх красиві, показувати. Але воно ну, не настільки красиві, як, наприклад, от у Фишика, який може собі дозволити це показати. Ні, Фишика за рік здулися банки вже, все, нема що там показувати. Ну, але, от мені, от, але тебе який зріст? Що ти кажеш? Тебе який зріст? Ну, напевно, десь 1,82 метри. А, але в тебе є волосся, і воно якби пишне. Воно робить фігуру. Да, воно красиво робить. А в мене немає волосся. Відповідно, мені треба, ну, я буду виглядати як дрищ, якщо буду одягати тільки футболку. Ось таким чином я зараз і одягаюсь. Тобто ти не хотів виглядати як бомж? Ну, не хотів. Та ти пам'ятаєш, як я... Коротше, історія. Я думаю, боже, як мене Фишак коли взяв на роботу, коли я прийшов в 2008 році в кепочці, в якийсь просто парашній, штани, чорт знає що, на голові, значить, ну, це, знаєте, це лисіюче таке, трошки воно із прикрите кепочкою. Як можна було взяти таку людину? Та він просто подумав, що ти не будеш просити велику зарплату, і все, тобі можна не платити. Я вже тоді вів світські хроніки, чи ні? Ні, а я не пам'ятаю, може і вів. От то може ти через то подумав, бо там я завжди був біла сорочечка, цей костюмчик, роза, прическа, то може через то. Ти так і подумав? А так, то, я теж люблю, я як бомж люблю. Я взагалі, от, я ж в селі живу. Так. От, і це, я от в селі, я взагалі виходжу просто як, я от в якійсь, можу, там, старій футболці, в якихось шортах. Дівчата, розказую історію. Нещодавно ми їздили, значить, в Білу Церкву, у нас там був благодійний концерт від Люкс ФМ, і Фишак мав передати благодійний лот. Каже, давай зустрінемося, значить, на Одеській трасі, я під'їду. Ну, я стою, я приїхав на своїй шикарній, красивій білій машині, стою, чекаю, значить, продюсер вже ж під'їде, все, готуюся. Бачу, їде якась бомжара на мопеді. В майці алкоголічній і в шортниках. Да, ну, типу, так тобто є. Ти в житті, в повсякденному житті ти одягаєшся ну, от, просто. В селі особливо я не замарачуюсь. Ну, типу, деколи це так прикольно виглядає, коли там на великому чорному рейндж-ровері приїжджає бомж такий, виходить там, чи ще що. Ну, красиво, да, типу, виглядає. Дівчата, ви? Ну, я так не замарачуюсь. Зараз, ну, це тільки тому, що ти постійно цілий тиждень, напевно, обираєш собі прикольні луки. Та ні, слухай, ти на роботу приходжу в шортах. Приходити в шортах, але це стильно. Так. От все має бути. Мені здається, що якраз у нас зараз час, коли треба, можна підбирати, може, і не супер дорогий шмот, але щоб він на тобі класно виглядав. Я знаю купу людей, які при баблі, воно на себе натягує все блискуче, і воно ні йому не йде або їй.
але в неї видно, що це все Луї Віттон. Але... Пацюрки. І вона не вміє це навіть носити. Та Слава, ти послухай, от ви помітили, що ми почали програму про шмот. Ротини закриваються у хлопців. Це класно, що тепер і хлопці слідкують за своїм стилем і підбирають собі одяг. Що буде краще? Ну, це прикольно, що тепер слідкують всі, не тільки дівчата. Це правильно. Ну, це так має бути. Мені здається, що в мене син 13 років, він сам собі підбирає речі. І, ну, його, правда, дружина навчила правильно підбирати речі, комбінувати. Що і спідниця зараз... з светром в'язаним не вдівається. Так. Він зараз сам вже собі обирає речі, вдівається, і вони йому підходять. Вдягається, так? Так. Дівчата, як ви ставитесь до шмоту? Ну, у вас ж має бути по-любому більше шмоток, ніж у пацанів. І тут ми можемо іти з тобою пити каву. Та ладно. Ну, давай я так, ви шопоголіки? Шопоголічки? Я люблю. Була б моя воля, звісно, я б всі свої гроші тратила на, витрачала на шмаття. Почекай, ну ти ж, ти от шопоголік, чи ти просто любиш прийти, вибирати, ні, купити? Ні, я не скажу, що в мене прям хворова шопоголічка. І отак от все повністю ні, в сумку скинула і забрала з собою. Ні, я люблю обирати. Я люблю обирати такий гардероб для себе, там, де я зможу варіювати і комбінувати речі, і робити нові луки з цього. Це прикольно. Мені взагалі дуже подобається стиль і робота над луками, над образами своїми. Це, а тебе це не втомлює? Ні. Я коли прохожу, і треба щось міряти. Боже, це ти береш там 3-4 речі, і ти вже спітнів, поки я це я не люблю теж ходити по магазинах, не люблю. Але в інтернеті боюся купляти. Ну, не люблю ходити. А що значить? Але коли я йду, то я йду ціленаправлено купити щось собі. А мені, звісно, я купляю ще відро. А мені більше за все подобається, коли ти взагалі не планувала, а ось просто йшла повз такі, а зайду-ка я. І оце неприємно. Вішічка. Ну, не знаю. Мені в таких випадках потім я ту вішічку нікуди не можу собі просунути і знайти привід, щоб вдягнути. Чому? Тобто тобі треба планувати прям? Я так розумію, що ти бачиш, куди ти це зразу будеш застосовувати. Так, я бачу, куди я можу це вдягнути. А мене, до речі, от, в принципі, як? Харить думати про то, от, що вдягнути, як і так далі. І в мене є такий прикол. І мені, мені мало, робиш, що які речі подобаються. Mm-hmm. От я приходжу в магазин, і от вони мені... Ну, от, важко, щоб так я прийшов, щоб мені там щось подобалося чи ще щось. Да? В мене є типу, там певний вже, я вже розумію, що це може бути в голові. І якщо я бачу щось, в мій радар бачить, mm-hmm. що типу, от щось воно таке є, то я собі його куплю. І що найосновніше, я останнім часом почав робити одну, може це дивна річ, а може не дуже. Я якщо приходжу і бачу в магазині, о, класна, типу там яка-то кофточка, чи якісь штани, типу прикольні, чи футболка. Я їх купую кілька штук. Однакових. Ну це я так роблю з чорними і білими футболками. Це але без, да, без принтів. Ні, ну у мене от є, і мені Наталка деколи каже, слухай, люди думають, що ти ходиш в одному і тому самому. Камон, блін. А в мене а навіщо там, ти це робиш? Два однакових. Ну, бо тому що мені в цьому дуже зручно і комфортно. І воно типа зноситься, і ти викидаєш, і ні, береш. Ні, я одну, щоб вона швидко не зношувалась. Я собі, от, ну, тобто, я от таким чином в мене це відбувається. Ну, це якось прикольно. А в мене дуже від настрою залежить. От буває, коли от по мені можна чітко зрозуміти, якщо я виглядаю як... Оце у мене немає сил, настрою, я не виспана, у мене взагалі немає енергії. А потім так раз, і так хочеться бути красивою, хочеться і розум в волосся зразу, да? А в мене, знаєте, яка історія? От в мене, наприклад, там штанів зараз, ну, напевно, 6 чи 7. Ну, от такого формату. Там футболок, ну, десь близько 20. А стіраних скільки? Стіраних, але, слухайте, але в мене є от улюблені речі, які я можу таскати там протягом тижня, і буде здаватися, що я постійно в одному і тому ж ходжу, і в мене немає що одягнути. А вони мені просто по кайфу. Я кайфую конкретно від цих речей. А мені здається, в хлопців це в багатьох так є, що от, ну реально, от є, буде в тебе гардероб отакий, але будуть якісь речі, які ти будеш тягати. І з взуттям так само така історія. Тобто є якесь улюблене взуття, я його вже не затаскав, і, на жаль, його вже навіть не можна взувати, а потім таки відкриваєш, а в тебе ще там є там пару нормальних відкриття сезону. Подкрадуль. Ну, до речі, але от в мене я літом залажу в шльопанці, от певної фірми, вони дуже зручні і класні. Їх в мене от таких самих однакових теж кілька штук. Однакових. От такі, от один в один модель, навіть шкірка не інша зверху. Просто один в один в мене їх кілька штук.
А ви онлайн купуєте чи все ж таки офлайн? Я боюся купувати онлайн, тому що онлайн мені купувати, не підходять всі речі, ну там по стандартним розмірам. Ну, у мене от є, наприклад, кілька брендів, які мені подобаються, і я знаю, що вони їхні, як це правильно сказати, викрої чи і так далі, що вони на мене нормально лягають. Я знаю, який це повинен бути розмір. Але ж кожного бренду навіть по розмірам по-різному вони виглядають, ну, дивіться, на тобі. 95% того, що я купую цих брендів, воно завжди от того розміру, включно з трусами, вибачте, да? Типу, вони завжди, типу, будуть відповідати. Я купив білизну собі іншого бренду, хоча того самого рівня, так якби, да? І мені розмір не підійшов. Ось, тому, якщо це знайомий бренд, з яким я, в мене буквально, як кажу, два. Я, щоб в онлайн не купляв, воно завжди буде, я знаю, що класно. Ну, це прикольно, коли знаєш, а так, от мені дуже складно обрати. Мені, в принципі, складно на себе, на свій розмір знайти щось, підходящий якийсь одяг. А магазин Антошка що, вже закрили, чи що? Я не можу дивитися? А чого ти кажеш, що складно навпаки? Ну, чим худіше, тим гарніше виглядає. Це дитячий відділ, мені здається, ні? Та який дитячий відділ? Ні, я все підшиваю під себе, тому що мені складно знайти собі S-ка завелика, XS-ка завелика, типу. Або XS-ка завелика? Да, мені треба два XS або XS шукати. Ви знаєте, напевно, Таня дуже часто переїжджає, мені здається. Бо тому що і сусіди виживають з хати, бо тому що постійно вечором в її вікні світиться така лампочка настольна і гудить швейна. Таня підшиває. Як ви вважаєте, зараз, ось в таких умовах повномасштабного вторгнення, як часто потрібно ходити на шопінг і змінювати гардероб? Слухай, або оновлювати? Потрібно ходити, вибач, потрібно ходити, коли хочеться, і дозволяти собі те, ну, що хочеться. Дівчатам, я вважаю, ну от це я звертаюся до всіх дівчат, якщо є така можливість, от то обов'язково ходіть. Бо, пам'ятаєте, психологи що говорили? Про те, що ми маємо жити життя. Ми не повинні зупинятися, ми не повинні перетворюватися в якихось там бацил таких, які засіли, заквасли, типу, і так далі. Шопінг і ходити на шопінг – це є частина життя дівчат, яке було до війни, і дівчата мусять жити це життя, і особливо, ну, тобто, я кажу, ну, не можна собі відмовляти. Якщо але є це така... не обов'язково там накупитися там на 30 тисяч гривень. Можна і одну річ це собі купити. Це найшвидший спосіб підняти собі настрій. Так, але ти знаєш, у мене не було, наприклад, енергії, як Женя каже, випала з життя, я наскільки на... рік чи навіть півтора, я взагалі без жодної обновки. Вообще. Ну, мені не хотілося, і я кода, навіщо? Ну, от реально таке тіло. Ну, все, власне, а потім, коли починаєш, ну, якось енергія в тобі проявляти, блін, треба продовжувати жити, і, ну, реально шмоточки вони надають. Я буквально місяць тому купив собі нарешті нові штани. І для мене це була прям подія, коли... Після того, як ті вже не відстерлися. До речі, так, в мене джинси одні стерлися, я перепрошую, прям між ногами. Я помітив це на одному з інтерв'ю, коли я сів, а потім побачив це в кадрі. Але і це для мене була прям подія. Таке відчуття, що я повернувся в минуле життя, тому що якось така ж історія була. Я не міг, ну, мені якось і не хотілося оновлювати гардероб. А тут ти прям прокайфував. А тепер питання. А де купувати речі? Магазини, базари. Секонд-хенди. Відомі бренди, невідомі бренди, секонд-хенди. Я, наприклад, дуже люблю такий от середній рівень брендів якихось. Тому аналогічно. Що там завжди буде хороша якість, і да, ціна може бути там чуть-чуть дорожча, ніж в якогось супер мас-маркета вже, да? От. Але ну, воно точно після двох пранів воно не скукожиться, його не треба буде викидати. От, тому я якось в магазини, онлайн-магазини, а що, куди ходити? Я не розумію, чому, наприклад, у нас в Україні працює там Reserved, так, є такий магазин, і не працює Zara. Та, тому що вони під... І не мало, вони перші вийшли з Росії, а тепер під новою назвою туди вертаються. Але до нас не прийшли знову. Да, а ще, до речі, що важливо, що Zara, та, яка продавалась у нас в Україні, і та Zara, яка продавалась в Європі, це дві великих різниці. А це всі виявляються. Для мене перше це було, коли в Європу потрапила. Взагалі асортимент абсолютно різний у всіх магазинах. Аксесуари, тобто сумки, взуття мають бути дуже якісні. А весь інший одяг ти можеш собі, ну, купувати дешевший, там, в середнього рівня якихось навіть мас-маркетах. Та, ось ти питаєш, де одягатися. У мене, приміром, є, ну, звісно, є різні доходи, є різні статки. У мене, от, приміром, є подружка, яка працює на держслужбі, чи як це сказати, на держпідприємстві. Вона заробляє 7 тисяч гривень. Їй треба прожити їй і її з сином 16-річним. Батько. А в нашій мать 11. Пропав з радарів, так.
де вона буде одягатися? От скажіть мені, ну про які бренди може йти мова? Але вона так кльово одягається. Вона слухайте, це прям що... талант. Або десь на Аліекспресочки. Якщо хтось вміє так робити. Ну і плюс чекайте на секонді. Зараз стільки класних речей можна знайти. Реально, мене стилісти з каналу, вони постійно ходять на секонди, і вони знаходять такі офігезні штуки, і на OLX якийсь раритетчик такий красивий можуть знайти, все це там підшаманити трошечки, і просто супер пушка, бомба, ракета. От я, у мене немає такого таланту там десь на секонді знайти щось реально класне. А ти пробувала? Але, да, мене колись водила в Києві, до речі, коли я тільки приїхала в Київ, моя названа тітка, у неї теж є такий талант вдягатися, в неї, типу, є гроші, але їй подобається це та, робити. Та, і люди, які під і вона водила мене з собою, знаходила такі шмотки класні, а я не можу, я оце стану, як це, знаєте що, я значить, спілкувався, взяв інтерв'ю в Тоні Матвієнко, і виявляється, Тоні Матвієнко, вона захоплюється підбиранням речей, і отак, як одягається, наприклад, вона просто отак, як одягається, наприклад, Арсен Мірзаян, це повністю вона його одягає, вона йому підбирає стиль, вона йому підбирає речі, і він стильно виглядає, класно. До речі, про секонд-хенди. Я просто охренів. Заходжу я в один двоповерхову будівлю, типу там, да, і там купа різних магазинчиків, якихось там поліграфія, там окуляри продають, там ще щось. Я йшов з окулярами і так, типу, побачив, що там магазинчик маленький, невеличкий з одягу. І там купа, от немає, воно не повторюється, воно все якесь різне, і я подумав собі, о, напевно, якісь майстри наші українські. Чи що? Я заходжу, дивлюсь, такі прикольні всякі штуки, там футболки якісь, ще щось, мені там футболка сподобалась. Я такі кажу: "А скільки футболка коштує?" Вони там 1600 гривень. Хігасі, типу, нормально. Я кажу: "А що це якийсь український бренд чи ще щось?" Вони: "Та ні, це просто колекція вінтажних речей від когось". Тобто вони на секонд-хенді поназбирали оцих всіх футболок, відпрасували, розпрасували, пришили потім якусь лейбу на всі однакову, додатково до того, що вже там була. Вже вінтажна річ. І це вже вінтажна річ, і вони вже продають футболку за 1600 гривень з цього, з секонд-хенду. Ну, якщо у них є попит на них, то молодці, круто заробляють. Скільки на місяць ви витрачаєте на оновлення гардеробу? Слав, ну це таке питання, зараз скажеш багато, образиться той, у кого немає зараз грошей. Скажеш мало. Це викличає емоцію. Давай я почну. В середньому я готовий зараз на місяць на оновлення гардеробу витратити 3-4 тисячі гривень. Я не можу відповісти на це питання, тому що я оновлюю його, мабуть, не щомісяця. Я також не щомісяця, але якщо брати в середньому, можна так? Можна просто піти один раз закупитися, раз на декілька місяців, і потім використовувати ці речі. А я навпаки вважаю, що краще щомісяця докупляти собі і потрошечки, ніж піти там, коротше, там на двадцятку скупитися. Але ти ж розумієш, що все одно може в тебе вийти дорожче, якщо ти будеш купляти щомісяця собі щось, ніж піти один раз закупити реально по списку те, що тобі потрібно. Останній раз скільки ви витратили на оновлення гардеробу? Я витратив, ну, десь 4500, якщо я не помиляюсь. Я 5. Таня? Ну, я кажу, я просто боюся, що зараз... Таня, конкретно суму. Засуди. Ну, от я йшла, побачила сукню, вона мені сподобалася. Я купила її ще одну. Ну, скільки? Це вийшло 5500. Женя? Ну, останній раз... Але вона красиві. Ну, а, ні, брешу. А останній раз вчора я йшла, бачу, ця сукенька висить. Я заходжу, на ще й знижечка за 1000 гривень. Дуже гарна сукенька. Клас. Дякую. Я останній раз витратив взагалі 2000 гривень, це я купляв трусики. Скільки витрачають українці на шопінгу? Давайте подивимось. Сьогодні ми дізнаємось, скільки кияни витрачають на свій одяг. Насправді я витрачаю не так багато коштів на одяг, тому що я не вважаю це важливим. Ну, можливо, десь 2-3 тисячі гривень. Може, 1000-2 доларів. Не знаю даже, не можу сказати. Ну, це залежить від того, що ти купуєш. Якщо потрібно купити повністю весь одяг на сезон, на мене і на дітей, то це, я думаю, 500 євро. 100 доларів, 100 тисяч доларів. Я вже з того віку вийшов, не веду облік. Треба, що купив і пішов. Мало, тому що я дуже часто... Не купую нові речі в новому сезоні, доставую старі. До 5 десь, якщо літо, то до 5 тисяч гривень. Доброго дня. Вибачте, будь ласка. Та пішли ви в срака! А ви вважаєте себе взагалі стильною людиною? Так. Ні, так. Мені подобається Анжеліка. Чому? Не знаю. Для мене мені все подобається. Так.
Так, достатньо. Щоб стильним просто звичайна людина. Ні, я одягаюсь так, як закінчиться війна, я думаю, я закінчу. Отвечу на цей вопрос. Так, достатньо. Не дуже. Тому що я не придержуюся якому стилю, я вибираю свій. А до речі, а який зараз стиль у українців? Як його можна взагалі оцінити? У нас же ж є оцінщик, наш експертіо Андре Тан. Давайте послухаємо, що він сказав. Я вважаю, що Україна дуже стильна нація. І у Європі стосовно такий мінімалізм, ти там не розумієш, де це чоловік чи жінка. А у нас... Наші жінки, вони дуже такі, знаєте, дуже вишукані, дуже такі, знаєте, опрятні, вони дуже гарні. Тому наші жінки недаром розлучили не одну німецьку та австрійську сім'ю. Бо коли наша жінка попадає в Європу, вона своєю красою, своїми варениками всіх збиває на повал. Ну, які там... Європейські жінки, о чому ви кажете? Це по-перше. А по-друге, ну, наші вишиванки зараз носяться весь світ. Тому ми вже зрозуміли, що наше коріння – це наш скарб. Тому ми почали носити вишиванки і весь світ почав носити вишиванки. А я вважаю, що це самий красивий одяг. Я от хочу не погодитися з паном Таном. Андре? З паном Таном. Ось, бо тому що треба розділити все ж таки, от в плані того, як одягаються жінки, яка там мода, в принципі, і в чоловіків, і в жінок, треба розділити її на кілька, ну, напевно, на дві частини. Це оця північніша Європа, там, де буде Німеччина, Данія, Швеція, Норвегія і південніші країни. Там бльоски, це все. Дивіться, Франція. Супер вишукані жінки. Іспанія. Це почекають. Почекайте, Франція це знову ж таки північ Франції, але ти візьми південь Франції. Ну, почекайте, ці дивіться, пляжні... от ми просто візьмемо Берлін і візьмемо Париж, наприклад, якби, да? Як виглядають жінки там? Я схожа на француженку. І як виглядають жінки в... Ти на японську школярку схожа, реально. Ось, тому, ну, типу, так не можна сказати, що хтось там десь там... Я вважаю, що є країни в Європі, де жінки досить за собою добре доглядають так. І гарно виглядають. І це от відноситься якраз до того, що це не мусять бути обов'язково там Луї Вітони, ще щось і так далі. Жінки мають смак. Вони зранку виходять, вони роблять собі зачіску самі вдома, легкий макіяж, якусь хостиночку пов'язали, якась, ну, тобто вони красиво одягаються, вони мають до цього смак і бажання. І це дуже важливо, щоб в жінок був і смак, і головне бажання. Ну, в Європі там, до речі, зараз ми дуже подібні до того становимося, що там молодь, там ось коли там 20 років, вони одягаються як гендерно нейтрально. Ну, тобто це таке ніяке. А от я це не люблю, просто кошмар. А потім кошмар. Після 30-40 жіночки становляться такими вишуканими, просто капець. А от я не розумію, оце мішковинство, оце все ці оверсайзи. Це зручно. Я це розумію, що це зручно, але, ну не знаю, давайте, от ще буквально мені більше подобалося, як коли ти йдеш, 10 років тому, коли ти йдеш по вулиці, і коли ти дивишся на те, як одягнені там хлопці і дівчата. Особливо дівчата, підкреслена фігура, типу, там все і так далі. Зараз, ну, типу, я мені, наприклад, не ок. Тому що всі прагнуть натуральності якоїсь. Так, як їм хочеться, по факту. А ніхто вже не виділяється, всі злилися просто в один. Всі в широких штанішках і в широких футболочках. Всі як одинаково виглядають. До речі, друзі, ви погоджуєтеся з Фишаком? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Напишіть в коментарях про це. Раніше нагиналися, і було видно, у всіх різні трусики. Так, я пам'ятаю, як ми з Фишаком нагнулися так взагалі. Я один раз спробувала купити собі репліку, причому в Стамбулі на Гранд-Базарі. Так. Там є такі магазинчики, де роблять дуже класні репліки. І що ти думаєш? Ця репліка в мене так і валяється вдома. Ну, мені соромно. Тобто, я за те все-таки краще купити український бренд, класно зроблений, або якийсь там італійський, якщо це про сумки говоримо, так? Краще купити дешевше, класно зроблене, але не підробка. Тому що це буде палитися, от мені незручно. Воно раніше валяється теж, вдома. Я бачила сумочку Michael Kors, така класна, але я розумію, що це, ну, це конкретно, це навіть не репліка. Але я розумію, що, ну, я буду, ну, я сама перед собою буду, ну, мені якось... Так, і мені ніякого. Тому дивіться. Якщо купляти якийсь бренд, то це буде вже, типу, або бренд, або оригінал. Значить, дивіться, що я вам хочу сказати. У мене є деякі речі,
які, як ви кажете, репліки. Але я їх купую через те, що вони, блін, охеренної якості. Один в один. Не через те, що один в один. Ну, в них буває, охеренна якість буде матеріалу, з якого воно зроблено. І те, коли його одягаєш, він охеренний. Угу. І мені, типу, там, що воно буде. Це ж видно, що це, типу, там поділ. Мені, наприклад, це пай. От, та це по-перше, тому що вони дуже зручні. Так, да, і в мене є такі речі, я про це не приховую. Я вам скажу більше. В великої частини нашого шоу-бізнесу, які ходять, блін, гучі хуй і так далі. Ну, да. Це все, ну це не це все, велика частина, якщо не більше 50%, це все паліва. У нас є в Києві один магазин, да. Дуже відомий, да. Популярний, супердорогий, який відвідують багато мільйонерів. Це ти про і будьте, я вам хочу сказати, що ця інформація вже була перевірена і запалена, блін, дуже багатьма людьми. Що в них велика частина, це дуже брендовий магазин, дуже дорогий, так. Велика частина була просто пальоночки, на яку це все букву? Були репліки. Ти про на той яку магазин, букву? В який запускають тільки по дзвінку і по запису? Не знаю. Ні? Не знаю. От статистика. За оцінками експертів, в Україні приблизно 60% товарів лакшері брендів – підробки, за які споживач платить, як за справжні речі. Бо тому, що відрізнити деколи просто нереально. Ну от просто нереально. Хіба що, якщо ти покладеш типу, там, справжню річ і несправжню, і будеш дивитися… По шовчику. Там, чи по якомусь шовчику, по якихось дуже дрібних деталях, тоді це можна буде зробити. А деколи і навіть і цього зробити неможливо. А ви помітили, як зараз змінилися українські дизайнери і як вони почали пристосовуватись до мас-маркету відсутності більше? У нас в Україні деяких брендів. Ти помітив, як пристосувалися українські бренди? Так. Речі їхні стали дорожчими. Але вони стали менш оцими вичорними і випендрежними, так? Вони стали більше пристосовуватись до ринку. Тому що якщо раніше дизайнерська річ від українського дизайнера це було чорті що в стилі Залєвського, так? То зараз це нормальна річ. Хто займався цим? Зараз дуже багато українських брендів, ті самі всі класне. Свої. Там представлено стільки різних українських брендів, і там на будь-який смак ти можеш собі обрати одяг. А мені здається, що просто от наші дизайнери, мені не подобається їхній підхід. Мені подобається підхід тільки у Андретана, до речі. Він молодець. Він зміг зробити там а-ля українську Зару, ну, звичайно, таких об'ємів, типу, да? Але він почав робити прикольні, кльові речі, які не стидно купити і не стидно носити. Мені в цьому, наприклад, дуже подобається дуже багато італійських таких міні-фабрик. Да? От в мене ці штани, це італійська така типу невеличка фабрика. Для українців це буде no-name. Штани коштують 50 євро. Прекрасно. Ні, я вважаю, вони хрінязні. В нас, якщо б це було якогось українського дизайнера, то це б коштувало вже 5000 гривень мінімум. 100-150 євро. Так. Сорочки, наприклад, в мене, я не пам'ятаю, чи в мене є якісь куплені сорочки. Я дуже люблю на літо такі льняні різних кольорів сорочки. Я не пам'ятаю, чи в мене є якісь українського бренду. У мене є, от я коли їжджу там до рідних, до мами, ось в них там є бренд, там офігезна сорочка льняна. Коли вона нова, тільки нова колекція, коштує 50 євро. Ну, тому що там немає націнки за бренд. Коли знижки, а я як порядний український львів'янин, львівський єврей, скажімо так, попадаю завжди на знижки, то ти їх купуєш по 15 євро. В нас ніхто не може дати таких умов. Навіть в Чорну п'ятницю. Навіть в Чорну п'ятницю. До речі, які речі і що буде модно цієї осені? Андретан нам відповів на це запитання. Та ладно! Ви ж питалися, так Андретан же ж, будь ласка. Андре, на екран! Що жінки і що чоловіки будуть носити восени? Ну, а вже ж нульові. А нульові – це мої студентські роки, тому я дуже їх полюбляю. Чому? Ну, по-перше, ми всі тоді носили дуже-дуже низькі джинси, тобто талія на талії вже не актуально, а так, знаєте, коли вже видно трошки волостячко. Тобто, тобто лук денім – це коли у вас джинсова куртка або сорочка з джинсами, або жилет, ви в тотолі денім.
Це зараз дуже-дуже буде актуально. О, я колись дуже любив сині джинси і білі сорочки. І ще в одному кольорі. Тобто Dotto Lucky, це беж, або червоний, або помаранчевий. Це дуже-дуже-дуже також актуально. У нас, я думаю, поки ще буде процвітати оверсайз. Чому? Тому що це дуже-дуже удобно. І ви повинні розуміти, що зараз жінки на стресі заїдають цей стрес, і вони дуже становляться, ну такі, знаєте, хтось к нам приходить, я бачу по своїм магазинам, що жінки раніше купували есочку, а зараз емочку. Хто купував емочку, зараз елічку. Тому я теж купую речі спеціально, деякі більше. Трошки набирають вагу. Не спеціально, що набрали під час війни. Потім будемо ходіти. Потім, після перемоги. А, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як часто ви оновлюєте зараз гардероб, от в даний час, і скільки ви витрачаєте на оновлення або щомісячне, або там що два місяці на оновлення свого гардеробу. Цікаво ваші коментарі, і не забудьте підписатися.